Внаслідок аварії поблизу Баштанського кільця травмувалися двоє людей. Одна людина загинула. На вулиці Соборній відбувся благодійний ярмарок в підтримку пацієнтів Миколаївської обласної дитячої лікарні. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Двоє травмованих та один загиблий. На автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв сталася дорожньо-транспортна пригода. Баштанське кільце поблизу траси Н-11 – те саме місце, де сталася аварія. За інформацією поліції, водій автомобілю «Вольво» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини. Тут колишній блокпост. Автомобіль прикинувся у бліндаж. Його глибина близько 2 метрів. На місці події – механічні рештки автомобілю, залишки панелі управління, скло. Підставлено фактом, що через початок кримінального провадження за ознаками частини 2 статті 206 Кримінального кодексу України і порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортом особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть. Станція вказана, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або безстроково. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини та причини автоаварії. Працювали слідча оперативна група та експерти. 20-річна пасажирка «Вольво» загинула на місці. Ще 2 травмованих забрала карета швидкої медичної допомоги. Один з них знаходиться у реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Було 2 постраждалих. Один із них в реанімаційному відділенні ще знаходиться. Це травматологічний хворий там, з переломами. Згідно того, що можу сказати, це кажу, що пацієнт один знаходиться в реанімаційному відділенні, травми отримані, вони життю не загрожують. Це ще що хочу додати. Всю допомогу, яку потрібно, йому надали. Нагадаємо, 8 березня о 21:00 на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв неподалік села Мішково-Погорілове сталася аварія. Водій автомобілю «Вольво» виїхав на внутрішню частину Баштанського кільця. Автомобіль впав у бліндаж. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На вулиці Соборній біля Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок лікування без болю. Збирали гроші для закупівлі ланцетів для забору крові пацієнтів Миколаївської обласної дитячої лікарні. Зазвичай свої іграшки Лада Фісунова дарує знайомим або онукам. Цього разу продає, аби долучитись до збору грошей хворим дітям. Ціна цієї ляльки – 150 гривень. Повністю ручна робота з гіпоалергенних ниток. Зв'язана гачком за 3 дні, говорить майстриня. Ця лялька стирає, ну, її можна стирати, її можна купати, потім віджимаєте, сушити, і вона знову таку форму саму буде мати, тобто не деформується. На ярмарку 4 локації, на одній із них 2 майстер-класи. Ціна – 50 гривень. Тут роблять рамки для картин та фото, а також розписують пряники цукровою глазур'ю. Так, а тепер лепесток, який не рядом, через один, щоб вони не склеїлися, хорошо? Заготовок напекли вдосталь, каже Анжела Садохіна, ділиться рецептурою печива. Мед в основі йде, імбір, мускатний горіх, кориця, какао, там багато спецій, і все на основі меду робиться. Там рідини немає. Пряник довго готовиться, довго відстоюється, і потім от це глазур, це сахарна пудра і білок. Миколаївців частували та продавали сувеніри ручної роботи з фетру, глини, шкіри тощо. Це всі небайдужі особи. Я ж кажу, оце наш християнський проект «Милосердя в дії», нас приблизно 5-10 чоловік і благодійний фонд сприяння дітям. Все. Інші просто небайдужі миколаївці, які захотіли щось пекти, щось зробити своїми руками для того, щоб ми могли це продати і зібрати кошти. До цього у нас була в школах акція, яка називається «Коробочка хоробрості». Всі дітки збирали в школах і також різні проекти, збирали коробочку, різні іграшки, різні канцтовари для того, щоб дитинки, які взяли аналіз, можна було потім взяти в коробочки якийсь свій, так сказати, утішительний приз. Долучилось до акції подружжя зваричів Ігор та Анна. Придбали морозиво та каву. Це насправді дуже круто, що є такі люди, які жертвують своїм часом, фінансами, приходять і допомагають дітям. Я їм дякую. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Під час акції вдалося зібрати 7245 гривень. Їх передадуть Миколаївському обласному благодійному фонду сприяння дітям, що опікується Миколаївською обласною дитячою клінічною лікарнею.
Це всі новини випуску. Зустрінемось у півгодини, тож не примикайтесь, а я прийду до слова у студію «Нового дня» Тетяні Макушевій.